Підозрюваний у вимаганні хабаря депутат Тернопільської районної ради Володимир Тимчий склав повноваження. Про це нам телефоном розповів голова райради Віктор Козорог. Каже, це питання розглянули на сесії сьогодні. Присутні депутати підтримали його одноголосно. 34 за. У нас до початку засідання надійшла заява від депутата районної ради про складення повноважень. Відповідно, це питання було включене в порядок денний сесії і набрало необхідну кількість голосів для того, щоб рішення було прийнято. Відповідно, за це рішення проголосували всі присутні, і відповідно депутатські повноваження Тимчія Володимира були припинені. Політична партія, від якої він був депутатом, подасть відповідне звернення в ТВК. Територіальна виборча комісія буде розглядати питання про Аби отримати коментар щодо цієї ситуації, ми телефонували до Володимира Тимчія. Він сказав, що в інтересах слідства давати коментарі не може. У Великоборозовицькій селищній раді сказали, що заступник голови Володимир Тимчій зараз у відпустці. Нагадаю, 8 листопада спеціалізована антикорупційна прокуратура повідомила про підозру в отриманні хабаря депутату Тернопільської районної ради Володимиру Тимчію, який за сумісництвом є заступником голови Великоборозовицької громади. Також про підозри повідомили адвокату та керівнику аграрного підприємства. Про це тоді телефоном розповіла речниця спеціалізованої антикорупційної прокуратури Ольга Постолюк. У межах досудового розслідування встановлено, що керівник одного з аграрних підприємств Тернопільської області намагався провести продаж підприємства та належних йому земельних ділянок. Однак між ним та місцевим самоврядуванням виник судовий спір щодо права власності на землю. За вирішення питання на свою користь аграрій підбурив потенційного покупця до надання судді господарського суду Тернопільської області 20 тисяч доларів США неправомірної вигоди за прийняття рішення на користь покупця. Ще 300 тисяч доларів США мали бути передані депутатори ради, який за сумісництвом є заступником керівника однієї з об'єднаних територіальних громад Тернопільської області, та адвокату за неперешкоджання в оформленні права власності та відмову від оскарження рішення суду. Саме ці кошти нібито за свою послугу і почали згодом вимагати вказані особи. Власник приватного аграрного підприємства «Онікс» Орест Самотяга, якому повідомили про підозру, телефоном ситуацію прокоментував так. Проводиться переслідування мене та наближених, можливо, людей, які допомагають мені затягнути корупційну схему, та планується віджати за даром, а за півдаром приватне підприємство. Якщо не так, то через суди, через арешти спонукати мене відмовитися від свого підприємства повністю. Я нікому не давав грошей, я нікого не брав грошей, і безпідставно плутувати, якщо потрібно, хай суд вирішить, але вплутувати мене в таку ерунду, в таку грязь, таке болото в моїх 69 років не дозволю. Я зумію себе захистити. Також ми телефонували і до юриста Ростислава Лукашова, якому оголосили підозру. Він сказав, що наразі ситуацію не коментуватиме.